Готова в мене ця плитка, що я запиляв. На під 45 все зроблено. Оп! Ще зараз впаде. І на це все в мене пішло 4 години. 4 години, щоб оцю плиточку, щоб вирізати. 4 години. Так що так, а якби зробив тут розріз, то це би я виточив десь за годину. Десь за годину часу. Але хочеться, щоб було так, як отут. Чик-чик. Типа так більш оригінально. Якось так, народ.